знаходимося на набережній Тернопільського ставу, 16 година. Зараз волонтери і учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» розпочинають розфарбовувати другу частину сходів. На них вони пишуть «Життя як піаніно з чорними і білими смугами». Але не можна забувати, що чорні клавіші теж створюють музику. Щоб розфарбувати ці сходи, волонтери взяли дозвіл у міського голови, каже Аліна Муц. За її словами, кошти на матеріали для розфарбовування сходів їм надав місцевий благодійник. Ми вирішили зробити такі трафарети, щоб мало це було гарний, мало акуратний вигляд. Тобто всі цитати написані на трафаретах, які будуть проклеюватися на сходах і потім фарбуватися фарбою. Ну і, звичайно, рукавиці, ножниці, канцелярський ніж. Обов'язково нам був потрібен скотч для того, щоб були рівномірні всі кути і пензлики, олівці. Тобто весь інвентар, який необхідний, ми з собою маємо і завжди фарби наносимо. Цей напис «Поміж двох» обрали тернополяни. Вони проголосували за нього на сторінці Карітасу у соцмережі Facebook, каже Аліна Муц. Ми зараз приклеюємо трафарети надпису. Це будуть фрази. Я їх знайшла в інтернеті, але не знаю автора. Мені він сподобався тим, що він підходить до нашого піаніно і так само ж і до людей. Ну, типу, з людьми пов'язано. Фарбою для фасадних робіт розфарбовує сходи учасниця проєкту Катерина Греля. Я сподіваюся, що цей надпис буде підбадьорювати людей, і навіть коли буде приходила людина з поганим настроєм, в неї зразу покращиться настрій, і вона зрозуміє, що після чорної смуги йде біла. Доброго дня, що ви тут робите? Ми робимо надпис, який буде підбадьорювати тернополян. Я думаю, яка людина буде приходити, то дуже зрадіє цьому, оцінюється. Це класно, що це роблять волонтери, буде підбадьорювати тернополян. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.